Зруйновані стіни, вікна, купа каміння. Саме такий вигляд має нині Чорноморський університет імені Петра Могили, який в серпні зазнав російських обстрілів. Його ректор Леонід Клименко розповідає про плани щодо відбудови вишу. Відповідно до всіх процедур її необхідно виконати, зробити експертизу, по-перше, збитків, економічне обґрунтування, потім необхідно виконати проєкт відновлюваних робіт, знову зробити кошторис, потім шукати кошти. Дуже важливо, щоб закінчилася війна, тому що під час війни робити відновлювані роботи – це сізіфов труд, як кажуть. З другого боку, є такі речі, яких не можна чекати і залишати на потім. Тобто необхідно закрити дах, щоб воно не затікало. Терміни відновлення вишу залежать від фінансування та кількості задіяних людей. Аби зробити його максимально оперативним, вже після перемоги, 31 серпня, Леонід Клименко звернувся по допомогу до всіх небайдужих до університету людей. І уже за кілька днів бухгалтерії повідомили про надходження більш ніж 50 тисяч гривень допомоги. Уже півроку йде війна, не йде обновлення комп'ютерної техніки, медичної техніки. Якщо ви бачили рахунки, які ми просимо надсилати кошти, то це рахунки державного казначейства. Жодна гривня звідти не може бути використана не за призначенням. Ще ми хочемо написати листи персонально до відомих, таких, знаєте, потужних наших випускників. Мене дуже вразило, коли ми спілкувалися з Мироном Стахівим. Це директор програми Фулбрайт в Україні. А він каже, що кожен випускник університету будь-якого в Сполучених Штатах кожного року відправляє кошти на підтримку університету. Перший проректор Юрій Котляр говорить, записали відеозвернення, де виклали інформацію про заклад та його потреби. Різні листи були відправлені просто до різних організацій, до структур, да. Але основне звернення до всіх – це був у форматі відеоформаті. Воно є і на Петро Могила ТВ, і воно було відправлено до різних, ну там, воно було у Фейсбуці, воно було на основному сайті нашого університету. Крім цього, в університеті направили відкритий лист Московському університету імені Ломоносова, аби його представники пояснили, як вони ставляться до руйнування російськими військами Українського університету. Ми його опублікували на Фейсбуці. В понеділок уже була іспаномовна версія. Зробили україномовну, звичайну версію, російськомовну, мається на увазі, що, можливо, хтось з Росії все-таки прочитає. І крім того, звичайно, англомовна версія для всього світу. З ім'ям Ломоносова пов'язан і наш університет. Тому що ми були філією Києво-Могилянської академії. Ломоносов отримав освіту в Києво-Могилянській академії. Тоді не було Московського університету. Ректорат, вчена рада, музей знаходяться в Ломоносівському училищі. І ракета влучила в Ломоносівський корпус. За ким полюють військові Російської Федерації? За студентами, за вчителями, за музеєм, за галереєю мистецтв, де в тому числі виставлялися картини російських художників. Навчання в університеті вже розпочалося в онлайн-режимі, але, за словами ректора, для медиків практика буде відбуватися очно. За сприятливої ситуації – в Миколаєві, за інших обставин – в Києві, про що вже є домовленість з Києво-Могилянською академією. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.